О 10 ранку до швидкої допомоги надійшов виклик, що біля центрального входу у ринок Каліфорнія лежить чоловік без ознак життя. Випадкові перехожі повідомили про це контролеру ринку. Він працює якраз біля в'їзду. Своє обличчя робітник показувати нам забороняє. Проте зголошується прокоментувати деталі цієї трагедії. Мені підійшли, сказали, я взяв, визвав скору, і що, туди дівчинка теж визвала паралельно. Ну, скора приїхала одразу, він десь рядом працює, десь спішив на роботу. Ну, нагрузка, чоловік в возрасті, на серце не видержав. За словами лікарів, у чоловіка при собі був мобільний телефон. Так вони змогли зв'язатися із його сестрою, яка мешкає в Одесі. Саме з нею чоловік спілкувався буквально в останні хвилини свого життя. Вона сказала, що він біжав на роботу і ще розмовляв зі мною по телефону. Мужчині 70 років. Як зі слов сестри, був бодренький, живе десь в Калиновці. Живе один, сім'ї нету. Діти за границею. На території ринку працівники зайняті ліквідацією наслідків негоди. Про нещасний випадок, який трапився всього лише на відстані десятків метрів, навіть і не чули. Если честно, только после вас узнали. Мы не знали, честно. Пока чистишь снег, опять снег валит. Так що ніхто не в курсі був. Що могло спровокувати раптову смерть чоловіка, покаже судово-медична експертиза. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Маріупольського районного управління поліції разом з судово-медичним експертом. Під час огляду будь-яких тілесних ушкоджень не виявлено. Наразі проводиться перевірка. На приїзд поліції медики чекали більше години. Номер спецлінії недоступний. Набираєш 102 гудок, а потім зайнято і все. 22 січня 2022 року о 19 годині 47 хвилин перестали надходити дзвінки на спецлінію 102. Було встановлено, що у філії оператора фіксованого зв'язку вийшло з ладу технологічне обладнання. У разі необхідності звернутися до поліції Донеччини можна за резервними номерами, які ви бачите зараз на своїх екранах. Оксана Корчма, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин.